Карпати. Один із найвеличніших та найтаємничіших куточків України. Мальовничі гори, струнки смереки, що чередуються з широкими полонинами, та густа сітка стрімких гірських річок і струмків. Саме у Карпатах знаходиться 20% лісового резерву України. Це домівка для безлічі видів тварин та рослин, в тому числі і рідкісних. Серце українських Карпат – гора Говерла. Її висота – 2061 метр над рівнем моря. Мільйони людей з усього світу підіймаються на її вершину щороку. Що ж приваблює їх тут? Чисте гірське повітря, багатство природи, неповторні краєвиди та, перш за все, можливість побувати у такому місці, де земля зустрічається із небом.